Так, з військкомату мене поки що випустили. Направляюся я на ВЛК. ВЛК проходять всі. Вже виписали мені і перший штраф за те, що я не з'явився вчасно для уточнення даних своїх, які я мав би з'явитися. Виписали зразу, навіть нічого і не виписали, тільки дали квитанцію на оплату, хоча мали скласти протокол. По протоколу виписати постанову, дати можливість на оскарження. Але, як завжди, у нас робиться все гарно. Так що я направляюся на ВЛК. Свою заяву на отримання відстрочки я зразу подав з усіма документами. А далі, після ВЛК, побачимо, що буде далі. Друзі, у мене просто немає слів. Вчора мені в особисті написала жінка, що її сина мобілізували 10 січня. Так ось, берці видали тільки для літа, рукавички і шапку не видали зовсім, а термобілизна велика на 3 розміри. Все це, як ви вже зрозуміли, треба купляти за власний рахунок, і гроші від міської ради були б зараз дуже доречні. Про які гроші йде мова? Нагадаю, 29 листопада Одеська міська рада прийняла рішення про виділення 20 тисяч гривень кожному мобілізованому жителю міста. Мовляв, так будуть підтримувати кожного конкретного героя, який з Одеси. До речі, потім до цієї акції приєдналися інші міста. Наприклад, Київ буде виплачувати 30 тисяч гривень, а Львів – 50 тисяч гривень. Але давайте зараз про Одесу. Пройшло майже 2 місяці, як прийняли це рішення. А як отримати мобілізованим допомогу – досі невідомо. Друзі, це просто сором. Досі немає процедури, щоб отримати ці кошти. І це ми так мотивуємо йти на фронт? Хай йдуть усі спроможні. У мене син інвалід другої групи воює, 4 воює. 2 внуки і 2 сина. Я ставлюсь так, що всі повинні захищати свою родину. Мабуть, позитивно, тому що треба якось змінювати хлопців, які знаходяться таким свингом, як би сказати, на нулі. Ну а що робити? Ясно, кожній матері не хочеться, щоб її дитина потрапила на війну. І це дуже боляче питання. Думаю, що влада все робить правильно. Я думаю, що це законопроект враждебний по отношению к населению України. Чому? Ну, поскольку він направлений на те, щоб, як говорив Зеленський, воювати до останнього українця, вибити нас всіх, ну і пусті території займуть тих, хто явно хоче їх зайняти. Тобто я категорично проти. Мобілізація потрібна дуже. Треба ж мобілізувати. Кому ж треба захищати? Людей потрібно заміняти. Ну, я як мати, звісно, дітей жалко, і чужих, і своїх. А так, ну, що там окремі пункти, звісно, такі суперечні. Ну, а так, мобілізувати не треба. Ой, погано. Чому? Дуже погано. Ну, тому що і так позабирали, скільки мужчин, скільки попогибало, куди ж іще. І вони ще й жінок тепер зібрались забрати. Ну, куди це годиться діло? Та нікуди не годиться. Буде полювання на ухилянців. Я не казав про полювання, я казав, що їх там ловлять в ТЦК, і це нормально. Якщо ти ухилянт, то будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Ну, бувають різні обставини, ти боїшся, чи не хочеш принципово, чи там будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не виконуєш те, що виконують інші. Скажіть, будь ласка, а студентами як? Отже, які зміни планує наш законодавець після того, як законопроект 1378 було направлено на доопрацювання у Кабмін. Виходячи з тексту, який пропонується, ви зараз побачите його в себе на екрані, є як позитивні зміни, так і, як на мене, негативні. З позитивного це те, що прибрали з проекту віковий ценз 30 років, тому ті здобувачі освіти, які мають вік вище 30 років, зберігатимуть право на відсрочку. В той же час збереглася послідовність отримання освіти. Тобто, якщо ви будете отримувати там другу чи третю освіту, і вона є відповідно непослідовною після того, як ви отримали вже бакалавра чи магістра чи спеціаліста і знову вступили до навчального закладу, то в такому випадку, на жаль, відсрочки у вас не буде. Це виходить з того, що планується стану на сьогоднішній день. Можливо, що будуть якісь зміни, я обов'язково про них повідомлю. Ну, а конкретно моя точка зору з цього приводу – це те, що незалежності від того, яку освіту людина здобуває, в будь-якому разі вона повинна мати право на відсрочку. Вже є новина у нас в засобах масової інформації про те, що планується скоротити державою кількість приватних вузів.
Ну, я розумію, що боротьба зі студентами і відстрочками йде двома шляхами. Перше, це шляхом внесення змін до профільного закону щодо здобувачів освіти. Друге, це зменшення відповідно ліцензованих вищих навчальних закладів. Стан війни чи воєнний стан? Коли законно мобілізувати? Яке право має держава мобілізувати людей, якщо війна Росії не оголошена? Репарацій не буде, бо немає війни. Таке пишуть в соціальних мережах. Чи так це? В Конституції стан війни згаданий двічі. Натомість воєнний стан висвітлений детально і в Конституції, і в деяких законах. Воєнний стан має добре розроблений механізм застосування. Він діє з початку повномасштабного вторгнення і в тому числі дозволяє обмежувати права і свободи людини. Юристи кажуть, оголошення чи не оголошення стану війни і мобілізація – речі не пов'язані. Воєнний стан дає повноваження владі України проводити мобілізацію. Часткова мобілізація почалася ще 2014 року. І тоді навіть воєнного стану не оголосили. І це було законно. Добре, а чи мала Україна оголосити війну Росії? У міжнародному праві про стан війни має повідомити сторона, яка напала, а не жертва агресії. Але навіть якщо вона не повідомила, а Росія не повідомила, то все рівно є дії, які визнані актом агресії. Напад протиправний, і цього достатньо для будь-яких компенсацій. Як і для проведення мобілізації, додають правники. Читайте в статті. Противники мобілізації вимагають стан війни. Що це? А ви помітили, які погані стали депутати, чиновники, ДЦКшники, взагалі всі, коли почали говорити про мобілізацію? Коли до цього, як хоч у нас уже другий рік війна, ніхто навіть не заїкався, тобто якась там була мобілізація, вона була дуже квола там, і всіх все влаштовувало. Ніхто не бачив корупції, ніхто не бачив ніяких проблем в країні, все було ідеально. Всі тусили, купа цих відео, то в барах, то в ресторанах, то в басейнах. Вся страна в ейфорії, все прекрасно. Там. Ну хіба що там ракета якась прилетить, трошки паніки, істерики, а все... Тільки заікнулися про мобілізацію, демобілізацію військових, які вже там 2 роки. Зразу, влада погана, всі погані, депутати погані, всі погані. Боже, жах, капець, нас не випускають, ми в рабстві живемо. Серйозно? Які ви всі гниди. У нас ПТРС всіх, ми всі, блядь, контужені, нас всіх. Трохи кукуха вже з'їхала, в нас загострене почуття справедливості. Я не знаю, люди, ми просраємо цю війну. Ми її програємо, блядь. Хай там тріснуть зараз пердаків, КГБшників, контррозвідки. Но цю війну ми програємо, щоб ви так і розуміли. Ви готуйтесь до того, щоб буряти і кадировці прийдуть сюди, бо ми всі здохнемо. У нас нема ні снарядів, ні машин, ні, сука, ніхуя нема, блядь. Зато мусора на крузаках, блядь, по 2 ляма їздять. 40, сука, машин, блядь, 2 бригади нахуй можна укомплектувати, блядь, автотранспортом. І цей один підарасіна, блядь, їбана, всадила свою сраку на... Я не правий, да? Пишіть мені, що я ІПСО, зрадник, агент Кремля. Це в нас, блядь, прийнято. Припинення роботи ТЦК. Декілька днів тому Олексій Гончаренко висунув петицію про припинення роботи ТЦК. Він аргументує це тим, що мобілізація має бути тільки добровільною, і не варто примушувати людей іти воювати на нуль. Він закликає кожну людину підтримати дану петицію. Для цього потрібно перейти за посиланням в описі профілю і натиснути «Надіслати запит» та проголосувати за інструкцією. У мене така була злость, що вони змогли собі дозволити просто в суверенну країну втрутитися, прийти і диктувати свої мови. І плюс я це ще 2 тижні наблюдав, як вони казали, знімайте тонуровку, цю легку, знаєте, з окна. По закону Російської Федерації, і в мене тупо так це в пам'ять вбилось, оце по закону Російської Федерації, як він сказав це на блокпосту в Генічеській. Фу, мене тоді переклинуло, і я поняв, що в мене другого варіанту немає, як реально йти вибивати з них цю дурь. Правда, в голову руського заходить тільки з пулею. Все. Типа, другого варіанту нема. І це дуже особисто, типу, когось сім'ю там скривдили, комусь ракета прилетіла, там і хтось пішов воювати. Eagerness to defend our countries. And I'm damn serious to say that even if we run out of weapons, we will fight with shovels. Because what is at stake here for Ukraine is the existence of this nation, existence of this country. Whipping to now eagerness to defend our countries. And
I'm damn serious to say. Вихід є. Це просто грамотна ротація. Грамотна ротація, що я маю на увазі? Коли людина знаходиться в зоні бойових дій, на лінії бойового зіткнення, її виводять на ротацію. Це має бути ротація не за 20-30 кілометрів від лінії бойового зіткнення, а це має бути ротація в суто тилових регіонах нашої держави, щоб людина хоча б морально могла відпочити і знати, що туди РЗСВ ніяк і не достане, не долетить. Щоб людина могла дійсно морально-психологічний стан свій наладити. Ось яка має бути грамотна ротація. Під грамотною ротацією я ще маю на увазі людини, яка відслужила півтора року і більше, має бути надана відпустка від 3 місяців. Безперервна відпустка. Не ділити на частини, а безперервна від 3 місяців. Щоб людина могла з'їздити додому, побути з родиною, зробити якісь свої справи хатні, з дітьми вже понянчитись нарешті. Тому що багатьох військовослужбовців діти навіть в обличчя не пам'ятають. Потрібна велика відпустка. 3 місяці, щоб люди розвантажились. Чесно, ось ця тема з прирівнянням мобілізованих до контрактників вже трохи набуває такого нездорового глузду, тому що, на жаль, не усі люди взагалі розуміють, про що вони пишуть. Але я дуже попрошу зараз прокоментувати це відео мобілізованих. Мене дивляться дуже багато військових, або їх рідних і близьких. І, може, тоді до пані Наталі дойде, що мобілізовані не контрактники, якщо вони його не підписували. Вони мобілізовані не можуть автоматично стати контрактниками, як ви про це пишете. Будь ласка, розбирайтесь трохи у правових нормах перед тим, як щось коментувати, якщо ви вже не знаєте. Ну що ж, друзі, податкова розпочала перевірки таксистів. Як повідомили у Державній податковій службі, стартувала перевірка таксистів, які не платять податки та працюють без реєстрації та РРО. Рейди проводять спільно з працівниками Національної поліції України, і у разі виявлення порушення відповідальність може бути дуже серйозною. Один з прикладів наводять податківці, а саме, на водія таксі за порушення порядку провадження господарської діяльності складено протокол за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення та вилучено транспортний засіб як знаряддя протиправної діяльності. За словами податківців, відповідно до Господарського кодексу України, таксування – це підприємницька діяльність та надання послуг з перевезення. Відповідно, таксисти повинні користуватися касовими апаратами та надавати клієнтам чек. Окрім того, діяльність таксистів повинна бути зареєстрована в установленому порядку і їм потрібно сплачувати податки. За даними Державної податкової служби, зараз в Україні таксують близько 220 тисяч громадян. Це трішки більше як 1% економічно активних громадян. Переважна більшість таксистів не є ані нанятими особами, ані зареєстрованими як підприємці. Таким чином, таксистам потрібно зареєструвати свою підприємницьку діяльність, в іншому випадку наслідки можуть бути доволі серйозними. Однак цікаво, як буде з Уклон, такими сервісами як Уклон, Убер і безпосередньо Болт. Як буде здійснюватися їхня перевірка і безпосередньо працівники, які там працюють, а саме особи, які є зареєстрованими в їхніх додатках та надають послуги з перевезенням пасажирів. Нагадаю, якщо вам потрібна консультація адвоката, звертайтесь до мене та пишіть мені в дірект. Пане полковнику, а ми звідси і докуди? До смерті, до поранення, там, до 2025-го, до перемоги. Ну, тобто немає оцих, скажімо, і коли ти їм задаєш питання, як ти відповідаєш, як полковні хлопці, ну ви професіонали, других у нас немає. Ви солдати нашої країни, які нас захищають. Вони кажуть, ми згодні. А хто тоді ще там ті там, 5-10 мільйонів, які просто ходять, там, поробили собі справки там, по інвалідності, це також є, і це... Я дуже підтримую те, що зараз буде це перевірятися, тому що в мене навіть є люди, які кажуть, оцей зробив справку по інвалідності, оцей зробив справку, і зараз вони будуть перевірятися. Там, зараз ми знаємо закон про там, другу вищу освіту, буде внесений, що там не дає право на бронювання. Тобто багато питань, на які от в цьому порядку, на які скоро доведеться відповідати людям. Чому ми, а де всі інші?
І це дуже правильне питання. Можливо, зараз вже потрібно нашим, скажімо, командувачам і... Громадське суспільство і український народ віддав армії в перші часи війни майже 700 тисяч добровольців. Питання до військово-політичного керівництва нашої країни. А куди ділися ці люди, якщо вам знову треба півмільйона? Вони загинули? Питання чому? Чому не зберегли їх життя? Що сьогодні робиться, щоб знову оці мобілізовані громадяни не були витратним матеріалом? Крок другий. Треба всіх, хто сьогодні носить форму, в тилу силовиків, працівників МВД, поліції, всіх, хто знає, що робити зі зброєю, тому що вона в нас є, хто живе по уставу, кого ми багато років отримували з бюджету, люди, які обрали свою професію служити державі, це і є основний кадровий ресурс для мобілізації в армії. І не треба буде виловлювати чоловіків на блокпостах, по спортзалах, або взагалі ломитися їм в квартири. Там ухилянти, вони хилилися від служби, яку наче декларували щодо війни, що вони готові служити цій державі. Позбавляємося ілюзій. Росія має вдосталь ресурсів і сподіватися, що казна рашистів видихнеться – це просто марні сподівання. Про те, що РФ має ще купу грошей для вбивства українців, заявив і керівник ГУРМО Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Le Monde. Те, що економіка Росії страждає – факт, але те, що ніяк це не впливає на їхні можливості – теж факт. Не спрацьовують навіть запроваджені західними партнерами обмеження. Нинішніх західних санкцій недостатньо. Вони повинні були б зачепити основні сектори економіки РФ – енергетику, металургію і фінансову систему загалом. Він також зробив акцент на тому, що в РФ економіка виявилася сильною, а армія слабкою, хоча раніше всі вважали з точністю навпаки. Також Буданов зробив акцент, що в знаки дається боротьба дронів, адже їхнє інтенсивне застосування, що з нашого, що з російського боку, не дає можливості нікому проводити наступальні операції. До того ж, неабияк на це впливають і щільні мінні поля. Бригада національної поліції «Лють». Ну, це взагалі дебілізм навіть на рівні цілепоглядання. Типу використання спеціалістів по бою в забудові – це наче й хороша ідея. Коли ти воюєш, сука, в забудові, а зібрати поліцейських, дати їм важке озброєння, пару ржавих броньованих машин і відправити в посадку косплеїти 24-ту бригаду – це просто ход генія. Результати цього, на жаль, можна побачити в провладних російських телеграм-каналах. І картинка вам не сподобається набагато більше, ніж воїн 47-ї окремої механізованої бригади, зіскочуючий на міну. Але людь хоча б тренували, на відміну від багатьох інших. Бригада національної поліції «Лють». Ну, це взагалі дебілізм навіть на рівні цілепоглядання. Типу використання спеціалістів по бою в забудові – це наче й хороша ідея. Коли ти воюєш, сука, в забудові, а зібрати поліцейських, дати їм важке озброєння, пару ржавих броньованих машин і відправити в посадку косплеїти 24-ту бригаду – це просто ход генія. Результати цього, на жаль, можна побачити в провладних російських телеграм-каналах. І картинка вам не сподобається набагато більше, ніж воїн 47-ї окремої механізованої бригади, зіскочуючий на міну. Але людь хоча б тренували, на відміну від багатьох інших. Там написано, що кожен зобов'язаний захищати вітчизну. Вообще нічого не понятно. А як захищати не понятно? Я же говорила, що говорю, там же не написано, що ти должен нагнутися і піти здохнути, правильно? Ні. Там такого не написано. Поэтому есть такая штука, называется научный практический комментарий 35-й статьи, который идет эти судьи Конституционного суда, это высшего уровня судьи. Текст. Есть вот у меня, да. И в котором указано, что захист вітчизни – це не лише її оборона. Це і стан захищеності державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного і оборонного потенціалу. Ви тут всі вместе со мною, в тому числі, ви защитники оборонного потенціалу. І економічного. Економічного, в першу чергу. У вас зараз є, поки ви ще платите їм налоги, у вас для них же, ви в системі, да, розумієте? А я вам хочу сказать, ну хорошо, у меня нет фобора. Вы думаете, я в экономике не участвую? Батон с МДСом покупаю. Конечно, прекрасно. Видите, хорошо ориентируемся в экономике. Любые действия в каком-либо заведении вы оплачиваете 20% НДС. Вот, пожалуйста.
Усім миру, друзі, кампанія щодо повернення українців за кордону, а саме чоловіків призовного віку, які би могли підсилити Збройні Сили України, провалилася. У зв'язку із цим окремі фахівці із Офісу Президента пропонують скасувати дію закордонних паспортів для таких українців за кордоном. Зараз подробиці я вам розповім, а перед цим не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де новини виходять швидко та без цензури. Мобілізаційна кампанія в Україні проходить досить складно, адже за межі нашої держави різноманітними шляхами, у тому числі і корупційними, за межі держави виїхали сотні тисяч і навіть мільйони громадян, які би могли служити у нашому війську. Вони по законах України нічого не порушили, адже вони перетинали кордон легально, і тепер наша держава вирішила їх після 2 років фактично повномасштабної війни повернути додому. Але ми з вами розуміємо, що за цей час ці люди освоїлися уже за межами нашої держави, вони отримали там певний статус, роботу, страхівку, медицинське забезпечення та прихисток, а також місце проживання. І наші фахівці із Міністерства закордонних справ, як ви знаєте, проводили таку агітаційну кампанію і у тому числі перемовлялися із колегами із-за кордону, однак скрізь отримали відмову, адже насильно депортувати людей із країни, яка прийняла біженців від війни, ніхто не може, адже це буде порушення міжнародного права, на що, безумовно, що наші партнери, європейські та американські, ніколи не підуть. І тому окремі гарячі голови з адміністрації президента знайшли вихід, а саме скасувати їм дію паспортів закордонних, які люди оформили в Україні, або не продовжувати дію таких паспортів. Дякувати Богу, у Міністерстві закордонних справ України ще працюють фахівці, які заперечують таке рішення, адже воно не гарантує успіху і повернення українських чоловіків додому, а от точно гарантує міжнародний скандал та погіршення відносин української держави із міжнародними інституціями, адже це не тільки порушує Конституцію України та низку законів нашої держави, а й міжнародне законодавство. Отже, будемо надіятися, що таке рішення прийнято не буде, а будуть прийняті інші механізми, які могли би допомогти українцям повернутися і не тільки для захисту нашої держави, а й для відбудови, для проживання, так, як і казав наш президент Володимир Зеленський, що все зробить для того, щоб 62 мільйона етнічних українців повернулося до нашої держави, адже у нас катастрофічна ситуація насправді із демографією. І якщо ми виграємо війну, нам потрібно буде в першу чергу вирішувати саме це питання. А якщо ми зараз будемо відбивати бажання потенційних людей, які мешканці нашої держави, наші громадяни, повертатися, то вони безумовно що відвернуться від нас у подальшому. І що нам тоді робити? Запрошувати людей з Африки? З Азії? Чи звідки набирати нових українців? Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у своїх коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку. Підпишіться на мій канал, прокоментуйте його та поділіться з друзями, щоб більше людей в Україні та світі знали, що відбувається у нашій з вами державі. Адже від цього залежить, у якій саме державі правові чи беззаконні будемо жити ми з вами та наші прийдешні покоління. Слава Україні та слава нашим непереможним Збройним Силам та Силам оборони. Все буде, друзі, Україна. Будьмо разом. Якщо дитина депутата призовного віку знаходиться за кордоном, то депутат має скласти свій мандат. Ви згодні з цим? Ми створили петицію. Підписати можна її за посиланням в профіль.